Ми вже з вами поговорили про те, що будь-яке читання зображень, воно дуже пов'язано з колом культури, як його описував Стюарт Голл, і від культурного контексту. Ми також в загальних рисах оглянули, як елементи композиції впливають на те, що ми бачимо в зображенні, як конструюється смисл зображення через форми. Але ми ще більше поговоримо зараз про смисл, як з синтаксису, з семантики можна отримати щось більше, як можна пізнати фотографію. Не тільки фотографію, а світлини, але ми багато будемо говорити зараз про фотографію. Ролан Барт у своїй важливій праці «Камера Люсіда», а був такий апарат, який дозволяв краще бачити реальність або краще конструювати зображення. І так він назвав свою працю. Так от в цій книзі він, зацитую буквально, казав: «Фото, за моїм спостереженням, може бути предметом 3 способів дії, троякого роду емоцій або інтенцій. Його роблять, зазнають і розглядають. Отже, це оператор, це сам фотограф, спектатор – це все ми, ті, хто переглядають збірки фотографій в журналах, книгах, альбомах, в архівах. А той чи та, кого фотографують, і хто є мішенню, референтом, певним симулякром, ейдолоном, що випромінює об'єкт, я б назвав його фотографічним спектрумом. Бо це слово завдяки своєму коренню зберігає зв'язок із спектаклем, додаючи до нього ще щось, що віддає кошмарам, які містяться в будь-якій світлині повернення небіжчика». Кінець цитати. Ролан Барт вважав, що фотографія дуже активно пов'язана зі смертю і з бажанням зупинити час. Але, як бачите, в цій цитаті він розрізняє в зображенні 3 агентів. Оператор, тобто той, хто конструює, спектатор, ті, хто дивляться, і спектрум – це те, на що скерована увага. Якщо взяти до уваги, що спектром – це є ось це саме зображення, то ми можемо в ній, а це, знову ж таки, не мої слова, а Барта, ми в ній можемо виявити таких 2 важливих аспекти. Тобто кожний спектрум чи зображення має 2 елементи, які він їх називає студіум і пунктум. Не або, а і. Студіум – це певне культурологічне знання, що дозволяє тому, хто дивиться, зрозуміти, що зафіксовано на фотографії. Це, умовно, семантика пов'язана з синтаксисом. Тобто, коли ви розумієте елементи і як вони зв'язані, і ви можете прочитати, що перед вами стоїть. Це студіум. Це те, як ваша освіта впливає на те, що ви розумієте. Ну, ваша освіта, ваша культура, тобто все, що ви набули на певному етапі свого особистого розвитку. Що ж таке пунктум? Пунктум він використав для цього поняття латинське слово, яке означає залишити рану, вколоти, залишити якийсь слід. Це якісь випадкові деталі, якісь елементи, які збуджують, змінюють щось в цьому студіумі. Тобто вони викликають у вас особисту реакцію. Вони колять глядача буквально. Той пунктум, він має тебе вколоти. І оцей пунктум, він не може мати правил. Тобто одні елементи зображення вколять мене, інші вколять вас. Не обов'язково, що вони діють однаково. Але коли є цей пунктум, і ми можемо його ідентифікувати, тоді світлина має велику силу над тим, хто на неї дивиться. Отож, за роздумами Ролана Барта ми маємо такі елементи, як оператор, це автор світлини, спектрум, це те, на що дивиться цей автор світлини, що він показує, чи вона, і спектатор, глядач, який буде дешифровувати, розкодовувати це зображення. Можна додати ще один аспект в це читання і в конструювання смислу культурного картин – це демонстратор. Ну, наприклад, я, коли працюю куратором, я додаю ще якесь значення до елементів, які вже тут озвучені були. До автора, і до спектатора, і до спектрума. Я додаю свою якусь кураторську конструкцію.
Можливий ще такий агент, як демонстратор, але не в Ролана Барта його немає, це просто деякі інші дослідники пропонують додати такий елемент. Але все рівно залишається питання, а хто творить смисл? Автор, глядач чи якийсь умовний куратор? Де зберігається, де шукати, як можна створити цей пунктум, перепрошую. Ось є, наприклад, зображення перед вами, і тут незрозуміло, жінка фотографує на телефон будівлю в Нью-Йорку, і що з елементів цього зображення може стати пунктумом, ми не знаємо. Чи це телефон, чи відображення в телефоні, чи елементи прикрас на руках, чи час доби. Відповіді на це немає. Культура є важливою конотацією в студіум, оскільки, як каже Барт, культура є контактом між творцями і споживачами. Культура конструює можливість діалогу. Власне, читання фотографій неможливе без культурного контексту, як ми вже згадували. Культурне середовище визначає, які ідеї передаються від фотографа до глядача. І якщо людей з абсолютно різних культур попросити проаналізувати одну і ту ж фотографію, швидше за все ви отримаєте дуже різні інтерпретації. Дуже часто, як і Барт казав, фотографія, вона, або такі от світлини, які технічно дозволяють ловити миттєвості історії, вони мають оцей такий конотат, пов'язаний зі смертю. Той же ж Барт, дослівно, якщо його цитувати, він каже, що от молоді люди, які снують по світу і віддають всю свою енергію тому, щоб спіймати якісь новини, спіймати елементи реальності, насправді вони є агентами смерті, каже Барт. Фото – це спосіб, яким наш час приймає в себе смерть, користуючись оманливим алібі, сповненого вітальністю життя, професіоналом, фіксації якого в якомусь сенсі є фотограф. Історично фотографія мала відношення до кризи смерті, що проявилася з другої половини 19 століття, каже Барт. І я б волів, щоб замість невпинного вписування винаходу фотографії в соціальний, економічний контекст, вчені вдалися б краще задалися питаннями про антропологічні зв'язки смерті і цього виду зображення. Тобто навіть от в цій цитаті з камери Люсіди Ролана Барта, а поруч на моєму слайді ви бачите світлину з Українського Майдану, лауреата Шевченківської премії Олександра Глідєлова. І це досить сильні по наповненню, але дуже контекстуалізовані для українського глядача зображення. Але навіть ось з цих роздумів ми бачимо, що смерті на самих світлинах немає. Тобто Ролан Барт читає смерть культурологічно, читає її поза рамками самого зображення. Він розуміє це, виходячи з ширшого контексту європейської культури. Отож, для пізнання смислу любого зображення, я вже про це згадував, але ще раз хочу наголосити, важливо розуміти оці кількарівневі агентності, про які теж говорить і Барт, і Умберто Еко, і багато інших дослідників. Це агентності автора, агентності інтерпретатора і агентності самого візуального твору. Сам Умберто Еко часто згадував, що йому говорять критики: дивіться, ви в своєму творі такому-то говорите ось це, і воно означає ось це. На що Умберто Еко казав: я не закладав там таких смислів. Для мене це було певні елементи форми. Я просто там описував те, що мені здавалось цікавим на той момент. Те, що воно набуде такого звучання, такого розуміння, він не контролював. І так є в кожного автора. Фільму, зображення, світлини. Автор, конструюючи свою суб'єктивну конструкцію візуальності, приймаючи якийсь елемент світу і трансформуючи його в певну форму репрезентації того світу, перетворюючи в якийсь символ, цей автор не завжди може контролювати, які зв'язки будуть відбуватися. Відповідно, агентність самого твору, вона важлива. Не все, що говорить зображення, там придумав автор. Не все, що ми читаємо в зображенні, там помістило це зображення чи автор. Це щось можемо принести ми, як Ролан Барт говорить про фотографію і смерть.
Це його принесена додана вартість. Дуже часто той же ж Барт, він покликається на іншого французького важливого філософа Жана Поля Сартра. І Жан-Поль Сартр, він загалом вважав світлину перформативною дією. Наприклад, дослівно цитуючи, образ – це дія, яка має намір показати відсутній або неіснуючий об'єкт його корпореальності за допомогою фізичного чи психічного змісту, який подається не заради нього самого, а лише як аналогічний представник об'єкта, що оглядається. Таким чином, зображення, воно насправді не є об'єктом, формою матеріальною чи абстракцією, як говорив Платон, а воно трактується Сартром в даному контексті як певний тип перформансу, за допомогою якого людина пізнає те, що є навколо неї. Ви бачите на цьому слайді теж світлину Олександра Глядєлова з його серії тюремних фотографій. І дуже часто фотографи працюють з такими феноменами, які ми не можемо зазвичай побачити. Здавалось би, фотографія – це досить об'єктивний, простий спосіб репрезентації реальності, але з іншого боку, багато речей, яких ми бачимо на фотографії, ми ніколи не побачимо в житті, і це додає оцю магію фотографій. Дуже важливим в читанні і розумінні смислу зображень є так звана інтенційність, тобто бажання, сама потреба це читати. І про це говорив Сартр. Він розмежовував уяву через, від образів, через оці інтенціональні структури. Зображення відрізняється від сприйняття трьома основними аспектами. Явище квазіспостереження, каже Сартр, при якому ми уявно бачимо лише те, що ставимо перед собою, тобто образ, на відміну від сприйняття, він нас нічому не вчить, він по суті бідний. Той факт, що уява ставить свій об'єкт як ніщо, тобто вона стверджує, бажає, що його об'єкт не існує, або він відсутній, існує де-інде, або в якомусь нейтральному режимі, який повністю віддалений від існування, він теж є важливим. І нарешті спонтанність образної свідомості на противагу пасивному синтетичному сприйняттю. Ці слова складно сприймати через цей режим-канал, який я зараз використовую, переказуючи слова Сартра, але якщо узагальнити в простих термінах, то уява дуже часто несе за собою вже певний тип сприйняття будь-якої світлини чи будь-якого образу, який ми бачимо, сконструйований для нас. Іншими словами, для того, щоб побачити щось в зображенні, треба це щось вже мати в своїй уяві. І сприйняття якоїсь реальності чи візуального образу, воно дуже сильно реферує постійно до того, що ви вже маєте в своїй конструкції. Складові зображення, вони і конструюють смисл, звичайно, який може виходити за межі самого зображення. Ще раз наголошу, що це може бути образ як об'єкт, тобто картина, наприклад, світлина паперова. Тобто ви можете аналізувати зображення як форму матеріальну. Зображення може сприйматися як уявний референт. Я можу зараз спокійно говорити про картину Веласкеса «Меніни» без картини Веласкеса «Меніни». Тобто це зображення діє вже, воно існує в своєму віртуальному вимірі. Воно не знаходиться в хмарах, воно не знаходиться в інтернеті, воно знаходиться в культурному, уявному якомусь такому клауді. Тобто воно існує в абстракції. Поза тим, воно існує в матеріальному вимірі, десь висить в музеї. Ну і свідомість спостерігача. Те, що я казав, сконструйована моя уява, вона вже діє, коли відбувається взаємодія між мною і, наприклад, зображенням. Для естетики Сартра, власне, важлива інтенціональність перцепції. Для того, щоб щось зрозуміти, треба на це скерувати свій намір. Так, як вже згадував в іншому випадку, для того, щоб щось побачити, треба, щоб візуальна інформація потрапила не просто на вашу ретіну, вашого ока, а на фовію, на цю малесеньку частину в ретіні. Так само, для того, щоб зрозуміти зображення, ваша агентність спостерігаючого має мати важливий сюжет,
про який говорять як інтенційність. Тобто ви маєте хотіти це зрозуміти. І тому дуже часто, як моя мама, наприклад, дивиться на картинку і каже, я нічого не розумію. Я кажу, ну так це ж нормально, ти не мусиш це розуміти. Розуміють і пізнають смисл зображень, складних зображень, простих зображень, різних зображень. Ті, хто хочуть це пізнати. І це дуже важливо розуміти. Смисл, будь-який смисл, який конструює візуальні медіа, він є об'єктивним виключно через інтенцію людини. І це відрізняє нас від машин. Інтенція і вміння з цього робити смисл. Тобто це є пізнанням сутності, якихось значень, які є в тих чи інших візуальних медіа. Тут я ще раз звернуся до семіотики як дуже важливого підходу і важливого підходу для пізнання, для розкодовування смислів. Слово семіотика походить від семіотикос, від знаків, від того, як ми те, що має ознаки, те, що має якісь характеристики. Це наука, яка досліджує способи передачі інформації, як інформація кодується, розкодовується, як працюють різні референтні системи. І про це досить багато є написано, але в загальному, наприклад, перед вами зараз є два візуальних знаки, графічний і фотографічний. І обидва візуальних знаки, вони реферують до певної концепції, якою є, наприклад, дерево. І в такій системі учені вже від давніх часів навчилися розрізняти. Тобто, якщо ми починаємо це розрізати, як якусь там, перепрошую, жабу на столі хірурга-дослідника, який хоче пізнати, що є всередині неї, так само, якщо розбирати знак, ми розуміємо, що він складається з дуже важливих частин. Кожний знак складається з того, що називається означником і означуваним. Тобто означник – це може бути образ, слово, щось, що ми накладаємо на реальність, яку ми називаємо означуваним. Але в обидвох випадках означник і означуване можуть виконструйовувати символ, який відсилає до певної референтної системи. Це вже трошки складніше, але ось, до прикладу, перед вами світлина Салі Манн, американської фотографині. Називається вона «Глибокий південь», Deep South. І ця фотографія зроблена рідким колодієм, технікою, якою робились фотографії в часи громадянської війни між півднем і півднем Сполучених Штатів Америки. Коли ви дивитесь на цю фотографію, перед вами є густий ліс. Він такий трошки, як англійською кажуть, спукі, він трошки страшнуватий, нагадує якусь казку про Машу і медведів, тобто якийсь такий бір. Але інших асоціацій у вас немає. Якщо ви дивитесь на цю картину, ви не обов'язково, на цю світлину, ви не обов'язково розумієте, що ж там відбувається. Коли ми намагаємося пізнати, коли з'являється та інтенційність скерованості нашої уваги на це зображення, ми дізнаємося, що Салі Манн фотографувала поля битв, які відбулися між півднем і північчю, між арміями в Сполучених Штатах Америки, які конфронтували в часи громадянської війни. Звичайно, більшість тих полів битв, вони заросли лісами, вони не дуже відомі людям, але в якійсь культурній пам'яті вони залишилися. І Салі Манн, вона не є якоюсь там сепаратисткою, чи вона намагається показати погляд півдня на події, які відбулися там в 19 столітті в конфлікті між північчю і півднем. Але насправді її спроба використовувати техніку фотографування того часу і показати ці місця, вона має досить важливий додатковий елемент, який ми в семіотиці називаємо референтною системою. Вона відсилає до чогось ще, до чогось складнішого. І цей образ, він не має оцього чіткого денотату. Денотатом буде зображення лісу чи поля. Він має дуже складний конотат, який дозволяє відчитувати перцепції. Подібний є образ, але набагато навіть складнішим, який перед вами зараз є. Це знаменита картина Тараса Григоровича Шевченка «Катерина». Це ми знаємо, що спочатку з'явилося слово, він написав поему «Катерина», а потім з'явилась картина. Можна назвати в класичному читанні зображень, як каже Вільям Мітчелл, image-text. Там ми маємо дуже чіткий зв'язок між
текстом і зображенням. І тут поема Катерина отримала сконденсоване візуальне втілення. І, наприклад, якщо в нас є якась скерованість, інтенційність, бажання прочитати це зображення, то ми починаємо вичитувати на цьому зображенні знаки, які можна інтерпретувати. І ці знаки, вони дають нам певне поле для ловлення додаткових смислів. Це зображення дозволяє нам знати щось, тобто ми щось знаємо, є якісь значення, які ми можемо прочитати. І це зображення теж має смисли, але смисли вони вже не знаються, смисли треба розуміти. Тобто, і ми рухаємося таким чином. Знаки треба впізнати, інтерпретувати, значення треба знати, а смисли треба зрозуміти. Так інтенційно рухається десь наша людська увага, яка скерована на це зображення. І ми, знову ж таки, в семіотичній моделі ми рухаємося за цим принципом презентації, це денотат, і репрезентації. Це шукаємо конотати або смисли. І якщо ми беремо, наприклад, мікроконтекст і макроконтекст цієї картини, то ми маємо, на мікроконтексті, коли ми намагаємося зрозуміти, що це за картина, ми маємо твір, ми можемо дивитися на картину як на композиційний устрій. Тобто там в центрі жінка, тут чоловік на коні, там вітряк, тут якийсь знак дорожній, тут собака, тут селянин, який ріже ложку, тут дерево. Тобто кожен з цих елементів можемо аналізувати. Ми можемо думати, що це за дівчина. Ми можемо дивитися на образ цього військового, як образ когось чужого, він тікає і тільки оглядається. Це різні мікроконтексти. На макроконтексті це зображення має оці референтні коди, відсилання. Це романтична традиція. Романтична традиція передбачає погляд колонізатора. Наприклад, військовий, який підкорює чужі землі, і зазвичай це підкорення земель відбувається через символічне підкорення місцевих жінок. Відповідно, в тій картині ми маємо виразний погляд, але цей погляд не обов'язково Шевченка, а можливо Шевченка. Але, наприклад, на нас цей військовий дивиться в звороті, він ніби тікає на цьому коні. І чи це погляд колонізатора, чи це погляд на колонізатора, ми до кінця не знаємо. Але це вже предмет ширшої інтерпретації. Ми можемо дивитися на Катерину не як на жінку, відповідно в такому читанні, а як на країну. Це метафора України, яка була сплюндрована і покинута якимось, перепрошую, цей військовий, ми його називаємо москалем, але відомо було, що в Україні московити, тобто військові, які приходили з Москви, називались москалями. Тобто в даному випадку ми маємо дуже виразні оці денотати, те, що ми можемо знати і розуміти, і конотати, які відсилають до ширших референтних систем, які нам треба пізнавати і які треба постійно розкодовувати і поглиблювати. Отже, що значить прочитати зображення? Що значить зрозуміти смисл зображення? Треба зрозуміти оці референтні системи, треба впізнати домінантні коди, треба прочитати ідеологію саму, яка захована за зображенням. Тому що ідеологія, вона не є відразу видима. Ви можете прочитати елементи, але смисл, він лежить на рівні читання ідеології. В випадку з твором Катерина, прочитання ідеології може бути, є досить важливий символ – це текст, літературна поема, в якій Шевченко каже: «Кохайтеся, але не з москалями, не з тими, хто прийде і тебе покине. Будуйте стабільні зв'язки, можемо так сказати, з своїми». Але на ширшому рівні референтна система чи домінуюча ідеологія розкодовується у Шевченка як «шукайте своє місце, не будьте залежними від тих, хто приходять і вас гвалтує, будьте сильними» і так далі. Тобто ми бачимо, що цим образом, в якому в денотатах цього всього немає, в конотатах ми можемо відчитати вже якийсь ідеологічний націоналізм і відсилання до бажання бути автономними. Отже, зображення має силу і може нас творити і перетворювати. Ми, глядачі, творимо смисл,
наприклад, я цю картинку про Катерину можу по-різному читати, так? І тим самим інтенційністю своєю, як казав Сартр, я конструюю цей смисл. Картинки інтерпелюють теж нас. Картинки так якби звертаються до нас, і вони звертаються до нас в специфічний спосіб, так, щоб ми могли знайти себе в них. Ну і ми теж творимо себе з картинок, так як на стадії дзеркала у Лакана чи у Фройда, як та дитина, яка виростає, немовля, яке уявляє себе, ідентифікує себе через зображення. Доросла людина теж може легко ідентифікувати себе з образом, з картиною. Тобто ми можемо, творячи смисли і враховуючи цю ідеологічну інтерпеляцію, зрозуміючи референтні системи і ці ширші ідеологічні коди, ми можемо прийняти цю картинку як свою об'єктивну реальність, і таким чином картинка починає творити нас. Тому ми, ще раз нагадую, читаємо картинку не тільки через форми, не тільки через елементи, композиції і значення, а ми читаємо картинку через складні системи ідеологічні. Прочитати, зрозуміти смисл картини – це означає спіймати її ідеологічне навантаження. Тобто, що вона робить так, що є невидиме буквально в самій картинці. Над цим працювали різні вчені, їх досить багато. Дуже цікаву модель запропонував Ервін Пановський, дуже відомий дослідник історії мистецтва. І він запропонував трьохступеневу схему пізнання зображень. Він це називав доіконографічний опис, іконографічний аналіз і іконологічна інтерпретація. Доіконографічний опис – це фактично описування елементів на картині Катерина. Там собака, офіцер, селянин, жінка, червона запаска, там різні знаки, вітряк і так далі. Іконографічний аналіз, він передбачає наявність тексту, який розкаже вам, що ці знаки в тому зображенні означають. Тобто, чому вітряк – це важливо, хто такий офіцер. Звичайно, іконографічний опис, він важливіший для релігійних зображень, де є чіткі інструкції, що є в тому чи іншому зображенні. Але іконографія, вона теж дуже часто має референтний текст, який пояснює, що там є зображено. І іконологічна інтерпретація, згідно Пановського, це, власне, ось це ширше розуміння контексту, наприклад, колоніальної ситуації України, як такої російської колонії і так далі, які потрібні для розуміння цього тексту. Тобто оцих три важливих кроки – доіконографічний опис, іконографічний аналіз і іконологічна інтерпретація – це важливі елементи у Пановського. І в цій табличці ви бачите, наскільки вона може бути складною. Є таке поняття зараз, як ціла наука, іконологія, яка вивчає смисл зображень, відповідно, звідси айкон і логос, тобто знання про зображення. А іконографія – це айкон і графос. Тобто іконографія – це те, як показують, наприклад, там, святого чи жінку в тому чи іншому контексті, в тій чи іншій культурі. Натомість іконологія, вона намагається зрозуміти, чому так зображують жінку чи людину в тому чи іншому контексті. Є ще важливі такі таблички, які я часто даю для того, щоб можна було собі краще сконструювати підхід до аналізу зображень. Наприклад, предметом інтерпретації може бути феноменальний смисл, або сутнісний смисл, або саме значення. Тобто, і це, відповідно, дуже різні аспекти. В феноменальному смислі це досвід суб'єктивний, наприклад, людини. В значенні це знання певної літератури, певних історія типів, історія певних стереотипів, а сутнісний смисл – це спроба пізнати установки культурні, або, як казав Пановський, загальна історія духа того часу. Тоді починаємо говорити про стиль. Стиль спіймати ви можете тільки тоді, коли ви ловите сутнісний смисл. Наприклад, як в цій картині Альбрехта Дюрера. Щоб пізнати смисл цієї картини, треба пройти всі ці три етапи Пановського, інакше ви тільки зможете зрозуміти елементи, з яких ця картина складається, але не зрозуміти її повну ідеологічну програму.
Наприклад, на цій картині ви можете просто побачити, що там є жінка з крилами, але що там показано, там відсилання до алхімії, до вченого дискурсу того часу, і там усі ці елементи, дзвіночок, годинник, собака, летюча миша, всі вони щось означають. Але чому це показано, ви можете зрозуміти тільки, якщо ви заглибитеся в культуру того часу, і для цього вам потрібна так звана синтетична інтуїція. І на кінець вам дам ще кілька таких підходів, табличок, як можна шукати смисл в зображеннях. Отже, щоб прочитати і зрозуміти смисл зображення, необхідно сфокусуватися на всіх його складових, спробувати зрозуміти зображення як об'єкт, матеріальний об'єкт, як композицію, як конструювався меседж, як робили його, тобто це теж контекст майстерні, індивідуальної творчості, замовлення і так далі. Це все дуже важливо. І спробувати зрозуміти позицію спостерігача, тобто хто був аудиторією цього зображення. І виходячи з таких трьох перспектив, Джиліан Роуз, яка написала дуже хороші праці по візуальній методології в соціальних науках, вона пропонує взагалі розділити підхід до зображень для розуміння смислу зображень на англійською вона це називає site of production, тобто як виробляється, site of audiencing, це там, де конструюється аудиторія, і site of image itself, тобто як сама картинка конструює. І оце трьохчастинний погляд з перспективи виробництва, матеріальності, аудиторії і, наприклад, композиції, як діє сама картинка, в кожній з цих модусів, в кожному з цих поглядів сфокусованому можна ставити різні питання. Наприклад, в контексті картинки можна думати, які візуальні ефекти використовуються, як працює композиція, як візуальні смисли конструюються. Наприклад, з перспективи аудиторії ми можемо дивитися, чому, хто дивиться, як циркулює зображення, воно поштівками чи воно альбомами циркулює, як воно продається, хто специфічно зацікавлений в цьому чи іншому зображенні. І в самому продакшн, в виробництві зображення, ми ставимо ті важливі питання: хто, де, коли, чому, який жанр зображення, як він було створене і так далі. Ви вже бачите, наскільки складною є букет питань, які можна задавати до зображення. В будь-якому випадку ви завжди маєте ці аспекти техніки, композиції, використання і автора, самого медіа і аудиторії. І на перетині ось цих умовних фокусів на якомусь етапі ви зможете сказати, проаналізувавши їх, ви можете сказати, що ви зрозуміли смисл зображення. Тому пам'ятайте, смисл зображення просто так ніколи не приходить.